Провалля просто під вікнами. У селі на Лєвщині біля житлових будинків утворилася яма 12 метрів завглибшки і 22 метри в діаметрі. Під загрозою з десяток хат та виселяти людей місцева влада не квапиться. Як рятуватися селянам і хто відповідатиме, якщо станеться біда, з'ясовувала Христина Гашенко. Львівщина, село Піски. Вночі, доки всі спали, на одному з подвір'їв почала провалюватися земля. З одного боку урвища пролягає центральна дорога, з іншого – житлові будинки. Від проваля до будинку рукою подати. Від жахливої трагедії власника помешкання врятували всього 5 метрів відстані. У будинку жив 57-річний чоловік. Наразі родичі прихистили його в іншому селі. Син власника помешкання поспішає забрати речі з будинку, доки той не сповз у прірву. Каже, про можливий обвал землі здогадувались. Я знав, що таке буде. Ну, мало статися так. Бо там яма робилася вже буквально 4 роки. Яма помаленьку, вона так всувалася. Півстоліття тому на цьому місці вже утворювалося провалля. Значно більше за це, та його засипали. А 15 років тому під землю провалились 2 сусідні будинки. На щастя, тоді ніхто не постраждав. І я думаю, що всі так само переживають, що люди мають хати такі величезні, а в разі чогось і куди. Хтось має тої ті тварини і всякось за себе. Обвали ще будуть, припускають місцеві жителі, бо село розташоване на карстових порожнинах і навіть показують місце нової можливої ями. В момент може піти, та й все, то отак може стати. Бачу, от 3 рази вже засипали, машину засипали, і далі воно своє робить. За дітей страшно. Страшно, бо тому що є страшно, бо тому що їде автобус, їде маршрутка, їдеш. А хто його знає, що може бути в однині? Утворення провалю у селі провокують надмірна вологість та наслідки від видобування гіпсу на тутешньому кар'єрі, кажуть місцеві. Можливо, певні взриви закладалися, і воно коливання ґрунту відповідно було, то і раз. А по-друге, напевно, все-таки поглиблення того кар'єру спричинило зміну водоносного горизонту. Загалом у селі 400 будинків. 10 з них може загрожувати небезпека. Втім, виселяти людей ніхто не збирається. Я не можу дати відповідь на це питання, куди, ну що, люди мають, живуть вже там роками, мають своє господарство, проживають там. І ну, людей, ми не маємо такої змоги десь відселити людей, зараз конкретно ціле село переселити в інше село. Територію села тепер досліджуватиме спецкомісія. Геологи, зокрема, перевірять стан ґрунту під головною дорогою. Мають спеціалісти зробити відповідні заміри, обстеження, для того, щоб ми могли говорити, чи буде можливість повторення і причини виникнення таких проваджень. Чи безпечно людям нині залишатися у своїх домівках? Чиновники не кажуть, коли будуть результати перевірки місцевих ґрунтів, теж невідомо. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.